Цей майданчик був основною базою пляжного волейболу. Обласна спортивна школа підготувала тут не один десяток призерів всеукраїнського та європейського рівня. Тепер тут ніхто не тренується. Батьки спортсменів прийшли на сесію рівної ради, щоб повідомити про це. До недавнього все було добре, але певний період часу нам було відмовлено з незрозумілих причин. І зараз, щоб ви розуміли, порядка 30 чоловік, дівчат, хлопчиків займається, грубо кажучи, по підворотням. Причини в міській раді знають. Мовляв, хотіли як краще, а вийшло як завжди. Був час, коли тренувалися, потім хтось написав якесь звернення в ДАБІ перевірити. Да, да. А воно не здатно сплататися. Вони самі це сотворили. Я не знаю як, але... Вони і написали. Територія ця є приватною власністю директорки ринку Олени Недзюр. Протягом 7 років вона дозволяла волейболістам тренуватись там безкоштовно. Поки хтось не поскаржився в будівельну інспекцію на неналежні умови. Через це жінка кілька разів платила штраф. Тому і вирішила припинити меценатство, через яке сама ж постраждала. Спортсмени їй віддають належне. Хотілося подякувати також Олені Ярославівні, що ми там скільки років, 7 років там займалися. Зараз якась така ситуація, там, не знаю, але до її теж великий вклад, тому що ми там займалися, зараз умови більш-менш нічого. Але... Місто запропонувало волейболістам кілька альтернатив. Майданчик у парку на Ювілейному та на території однієї зі шкіл. Але волейболісти хочуть повернутись саме туди. Єдина база, де ми тренувалися. Ми не говорили, в яких умовах це було. Де рядом кури і так далі. Ну, всі тренувалися, всі там росли. Ви не можете на сьогоднішній день нівелювати і казати, що от вони такі погані, що на свою приватну територію 7 років абсолютно безкоштовно надавали вам отакі умови. Щось там відбулося, чого ми не знаємо. Да? Безперечно, ми будемо з цим розбиратися і на сьогодні дуже просити повернутися, і тут влада буде втручатися. Депутати рівної ради створили з цього питання робочу комісію, яку очолив Олександр Нестерук. Щодо самої підприємиці Олени Недзюр, то вона офіційних коментарів на камеру не дає. Але журналістам РТБ повідомила, що готова до діалогу зі спортсменами. Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».